Духовенство Львівської архідіецезії обговорило захист неповнолітніх і координацію допомоги потребуючим під час війни. Такими були головні теми під час з'їзду духовенства Львівської архідіецезії на конгрегацію богопосвячених осіб. Захід відбувся 2 червня у стінах Львівської вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Брюховичах коло Львова. На запрошення архієпископа Мічислава Мокшицького отець Олег Соломон скерував до присутніх священників і богопосвячених осіб конференцію на тему захисту неповнолітніх у служінні церкви. Окрім того, на зібранні духовенства єпископ Едвард Кава представив діяльність Caritas Spes та гуманітарне служіння у Львівській архідіецезії, а також подякував присутнім отцю доктору Марціну Іжицькому, директору Caritas Польща, отцю Артуру Янець, директору Карітасу Перемишльської архідіецезії, та отцю В'ячеславу Гриневичу, виконавчому директору Caritas Spes Україна, за добру співпрацю та швидку координацію у різноманітних процесах збору і доставки гуманітарних вантажів до найбільш потребуючих людей не лише на теренах Львівської архідіецезії, але також в областях, які безпосередньо були понищені війною і бойовими діями. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам і Духом Твоїм. Моя провина, моя дуже велика провина, тому змилуйся над нами. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, Сину єдинородний, прийми благання наші. Аніж діїв апостольських. В Єрусалимі трибун римський. Хто повідяв, повстав спор між фаризеушами і садуцеушами і духа, а фаризеуш, коли дійшло до великого збуження, трибун. Врятуй нас, Боже, ти наша надія. Ти сказав Господу, ти Господь мій. Боже, ти наша надія. Аби світ повірив, що ти мене послав. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче Святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше. Рік 1543. По вулиці одного з європейських міст прямував чоловік. Він був немолодого віку, був легко схилений, але кудись дуже стрімко поспішав. Якби ми його побачили на вулиці, ми з впевненістю б сказали, що він незвичайний чоловік. Він, мабуть, був схожий на вчителя, на викладача, професора, але він так був заклопотаний, що навколо себе не помічав нікого. Він перебував десь глибоко у собі, в своїх думках, в своїх переживаннях. І прямуючи до будинку університету, він ледь не був вдарений каретою, яка проїжджала повз. Він затримався за святу церкву, нашу матір, щоб вона витривала вели своїх дітей до вічної слави у Небесному Царстві, випрошуючи мир і справедливість для України і цілого світу. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Слушне та спасенне, що ми завжди та всюди складали подяку тобі, святий Отче. Господу Саваоф, омія Господь.
ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту і крові Христа. Нехай святиться ім'я Твоє, покусу, але визволи нас від лукаво. Твоє царство і сила, і слава на віки. Господи Ісусе Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Вітаю вас, імені Христу моєму, до свого слова, вчора і сьогодні, і прийміть до нього страхи, алілуя, проса. Завдяки участі в цій жертві, котру твій син наказав складати на його спину. Випікали навіть хліб, так як мусив зв'язкувати з Калітасом. Найперв мав ще ограничити тільки до нашої дієцезії, але потім вийшла така потреба, що... Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, czcigodny księża arcybiskupie, księża biskupi, czcigodni kapłani, osoby życia konsekracji. W tym dniu być tutaj z wami w Brzuchowicach. Poranek 24 lutego 2022 roku, który tutaj z tej strony był księża, siostry zakonne, panie pośle. Na początku pragnę bardzo gorące pozdrowienia przekazać od księdza. Rządy i ludzie indywidualni, jak jeszcze proszę księdza Mieczysława. Panie i siostry zakonne, naprawdę chciałbym, już tyle było powiedziane słów wdzięczności, ale naprawdę założyciel mojego Instytutu Polityny, Wincenty Polity, dużo mówił o współpracy. No, bez współpracy no to nic nie jesteśmy. Czcigodny księża arcybiskupie, czcigodni księża biskupi, drodzy kapłani, siostry zakonne, środki, magazyny nasze i inne rzeczy. Także dziękuję jeszcze raz bardzo za waszą obecność i tutaj za tę, jaka jest sytuacja w naszej archidiecezji. To tak przykro, niego tutaj nie ma, więc mogę tak powiedzieć, czy jednego czy drugiego była taka odpowiedź. Na to na takie głupoty to ja nie mam czasu. Samego Charkowa, sama tutaj są z Charkowa, a dwa tygodnie spędziłem w święta i przed świętami na terenie diecezji wrocławskiej. Tam miałem msze święte, po ukraińsku dla nich spowiedź. Proboszcz wywiesił taki napis i flagę ukraińską, że tutaj...